Нещодавня спека безжалісно попекла городину. Які збитки поніс бізнес і люди, та як цьому зарадити, розповімо далі. Пані Марія на своєму городі вирощує огірки, помідори, кабачки, кукурудзу, цибулю, квасолю. Як зазначила жінка, завжди збирали багатий урожай і була можливість поділитися ним з родичами. В цьому році через спеку найбільше постраждали огірки і помідори. Кукурудза та квасоля посохли. Проте цибуля цьогоріч вродила краще, ніж минулого року. Той час, коли помідори починали цвісти, весь цвіт засохнув, обсипався. Якщо була дрібна зав'язь, вона теж осипалася. Якщо були вже більше крупніші були помідорчики, то попеклися. Вирощуємо городину для себе, не на продаж. Родина Марії поливає городину після роботи. Воду носять відрами. Жінка планує купувати агроволокно для збереження вологи. Крім того, що поливати, мабуть, прийдеться і закупляти агроволокно, агроволокном покривати огірки, помідори. Пан Геннадій вирощує баштані культури та помідори на продаж. Чоловік розповів, що кавуни та томати погано переносять спеку. Частина врожаю попсувалася. Те, що висаджували пізніше, є стійкішим до високих температур, а те, що висадили заздалегідь, попеклося. В минулому році не було такої спеки, і воно якось відтягувалося на більший період, можна більше було часу. Зараз же в результаті високих температур то приходиться швидше все збирати, тому що воно підпікається на сонці. Возимо воду і розложили крапельний палив. Оскільки погода не залежить від нас, важливо знати й інші варіанти вирощування городини з мінімальними втратами. За словами експерта, наразі ми знаходимося в зоні нестабільного землеробства через зміну клімату. Це й різні температури, посуха, зменшення кількості опадів. Він назвав декілька варіантів покращення ситуації на городах. Якщо вологи не вистачає, то потрібно її дати. Якщо немає можливості дати, то є таке поняття, як високі грядки. Там є певна технологія, вона сама по собі акумулює ранкову вологу. Цієї вологи достатньо для того, щоб вирощувати культури. Це використання так званих затінюючих сіток. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що українцям доведеться підлаштовуватися під зміни клімату та експериментувати з технологією вирощування в таких умовах.